Хотів би зазначити питання матеріальної допомоги учасникам Великої вітчизняної війни і Другої світової війни. І в тому числі і ті виплати, які уряд повинен передбачити і виплатить до 8 і 9 травня. Найбільший обсяг коштів, який передбачений для відповідних виплат, отримують інваліди першої групи і ті особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Це 2835 гривень. Далі йде градація по інвалідам, по членам сімей загиблих і по учасникам війни. Загальний обсяг видатків державного бюджету – 882 мільйона. І саме тому я прошу міністра соціальної політики разом з «Укрпоштою», дорогі друзі, щоб уже до 8-9 травня гроші поступили до кожної людини безпосередньо.